Хлопці, назад! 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 Давай, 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 давай. Ну, а думаю, треба щось робити. Отак. Ой. Дайте щось випити. Десь там харча була. Бери всередину, враз полегшує. Ой. Я вони дітки взялися. Я жак пішов. Але... Тримай, Юрчику! Чи ж тобі не остогидло таке життя? Мов звірів барлох, вічний поятик, вічний розбій. Оце все, поки ти молодий, а постарієш. Будеш подихати, як вовк у лісі, і ніхто тобі води не подасть. До старості ще дожити треба. А ще погадай, у нас можуть бути діти, їх купати треба, теплого ліжечка. Мені діти не тра. Не на тут я ті брав, аби ти мені дітей плодила. Господи, що це ти кажеш? Це ти так, щоб просто налякати? Мені дітей не треба. Ти мені Любасков була, Любасков і лишися. Митрику! Господи, це просто, це якась мара. Митрику, чекай. Іди за мною. Ну? Бачиш цей камінь? Бачиш? А тепер дивись. Немає такої сили на світі, що вам не спинити. Нема повороту. А мені є. Давай втечемо. Поїдемо туди, де нас ніхто не зна. Будемо жити, як люди. Я не зможу. Облишим все. Куди ти зібралася? До свого попа? Чи
до Юріштана. А ну, ходім в табір. Бери, отамане. Тут все моє золото. Я тебе дуже прошу, візьми. Візьми, а витак я своє слово і скажу. Та я теж, Петре, не бідний. Маю грошей доста. Йой, чи ж я не відаю, що в нашого атамана грошви доста. Кожна має тогди бути, як не в тебе. Бери, кажу. А я тоді половину своєї пайки, яку добуватиму, буду віддавати тобі. Лише відступи свої, попадю. Ні, Петре, нічого з того не буде. Не буде? А як же наші закони? Ділитися всім з побратимами? Старі закони. Чи не так я кажу, братчики? Ну, так і так, виховно треба зручити. А відки? І викуп я тобі добрий даю. Я бачу, Петре, мудрий з тебе хлоп. Та лише я любасками своїми не торгую. Я дарую йому! Я дарую йому свою попадю на тиждень за так! Чула, попадя, у нас тиждень часу траси не бувати. Ходім під смереху! Змирися, смереху! Давай, Греко, змирися! Дмитрі, бо я вже дитину вже серце від тебе ношу! Чужу мамку вашу з молодицем робите? Що ви з молодицем робите? А тобі що до того? А то, що вона вільна. Захоче з тобою піде, захоче к хаті. Відійди, діду, без тебе розберемося, поки я тут ватаман. Відійди, я тебе дуже прошу, не доводь тобі ти. Все можете. До дідька, без вини крови пролили з вашим ватаманом. Не більше, як з мене випили. Замовч, гадюко, убію курву. Доста! Убію! Доста, кажу! Доста! Іду я, братчики, і вам кажу, розходьтесь. Бо яка користь з вас людям до дідькової мами? Наїли, напили, з молодицем нагуляли. Та й на Чорногору пани мандатори люблять з бідних гуцулів три шкіри. І ви теж. Іду. От біда. Ой, га, братчики, та ще не сьогодні вмирати. Тепер хоч знаю, кому можна довіритися. Юріштан обіклав нас, але я віду одну плаєнку. Вдаримо на косів, візьмемо мандаторську казану, а гроші там, що на все наше життя вистачить, і за привал на Волощину! Айда, братчики!